У Таїландії свято першої борозни. Урочисту оранку влаштували просто перед великим палацом у Бангкоку. Важливі ролі у церемонії належать двом священним волам. Тварин прикрашають золотистими плащами і підносять їм розмаїті харчі, аби відповідно до вибору передбачити врожай. Воли віддали перевагу траві, пили воду і алкоголь, а це означає, що цьогоріч вродить щедро.